Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я скажу зараз кілька речей, які, мені здається, потрібно усвідомити. Але почну з цього вдалої ліквідації чотирьох ФСБшників в автівці в Бердянську, поруч з готелем, де вони зробили своє лігво. Про це заявив Головне управління розвідки сьогодні. Я просто хочу, браття, щоб ви зрозуміли велич того, що відбувається. Це не перша ліквідація. Були раніше ліквідації, і ДКР здійснювала такі ліквідації, їхня агентура, і ГУР здійснює такого роду ліквідації і диверсії. Ви повинні розуміти, що в нормальній ситуації, в ситуації стабільності, в достатньо прогнозованій ситуації, на підготовку такого роду операції йдуть довгі місяці, а іноді навіть роки. Скажімо, Ізраїль, коли знищує якісь цілі навіть не в Ірані, а де-небудь під боком, в Лівані, чи в Іорданії, чи в Сирії, от раніше до цих всіх подій, які зараз відбуваються, на це йдуть місяці. Це стабільна ситуація, прогнозована, там вона не змінюється кожної хвилини, там ситуація. Можна щось розрахувати, можна довго слідкувати, можна готуватися, можна напрацьовувати агентуру, все таке інше. Тут весь час змінюється. Це ж не те, що ці от ФСБшники, вони там не 5 років сиділи. Тобто вони приїхали нещодавно, можливо, 2 тижні тому. Тут хлоп їх уже і немає. Для того, щоб оце от робити, це вищий клас потрібно мати. Для того, щоб вміти на такій території якось активізувати агентуру, організовувати зв'язок, передавати вибухові, чи організовувати там якусь закупівлю вибухових, чи діставання їх. І всім цим керувати з Києва, якось узгоджувати ці операції. Це от я не думаю, що зараз яка-небудь спецслужба американська, ізраїльська чи британська могла би це робити в таких умовах. Коротше, ДКР, СБУ і Головне управління розвідки – це топ сьогодні в світі. От сьогодні відбулася, наприклад, ну просто для прикладу, сьогодні відбулася в Лівані зустріч Насралли. Насралла – це очільник Хезболи, з замочільника Хамасу і замочільника ісламського джихаду. Це відбувалося в готелі. Вони фотографувалися при цьому. В принципі, не так, щоб дуже сильно ховалися. Ця зустріч готувалася зарання, тобто можна було просікти. У Ізраїля повно агентури в Лівані. У Ізраїля повно агентури все-таки все ще лишається в секторі Гази, в Туреччині і в багатьох оцих місцях. Ізраїль давно, роками і десятиліттями відстежує пересування своїх ворогів і очільників ворожих організацій. Ця зустріч пройшла абсолютно спокійно. Ніхто не завдав туди ракетного удару, їх не підірвали, цих добрих людей. Тому що ізраїльські спецслужби, Масад чи військова розвідка сьогодні не здатні так швидко це робити. От ГУР здатен робити швидко, ДКР здатне робити швидко, а Масад і Аман, військова розвідка Ізраїля, зараз не здатні робити швидко такі речі в значно більш комфортних умовах, ніж ті, в яких працює ГУР і ДКР. Коротше, браття, пишайтеся своєю контррозвідкою і пишайтеся нашою військовою розвідкою. Те, що зараз відбувається, це дуже добре, і це потім війде в підручники. Ми при цьому так чи інакше присутні, можемо принаймні про це чути, спостерігати розкішно. На цьому етапі я маю сказати вам, що 29 жовтня в культ-театрі в Києві відбудеться прем'єра взводного опорного пункту, на 28-му, при цьому там квитки розпродані, але ще можна придбати квитки на 29-те число. В описі під відео можна поцікавитися цими квитками. Ця п'єса присвячена командиру Да Вінчі.
де він ще загинув от саме в той день, коли ми ховали своїх хлопців із Брянської четвірки. Зібралося дуже багато народу в Києві для того, щоб поховати наших героїв. І от коли якраз іде от відспівування, раптом поступає дзвінок, що да Вінчі поранений, він встиг загнати всю свою публіку в бліндаж, коли почався обстріл, заходив останнім, і мікроскопічний уламок порвав йому трахею. Аліна Михайлова, його дівчина, вивозила його з цього бою, затикала рукою, намагалася його врятувати. На жаль, врятувати його не вдалося. Дуже символічно ця загибель саме в день поховання наших оцих хлопців з Брянської четвірки. Він був нашим другом. Ми допомагали першій штурмовій роті ДУК ПС. Довгий час, як і багато інших людей, багато інших українців, завдяки кому це все трималося, ця добровольча, ну, там він уже був в Збройних силах після початку повномасштабного вторгнення, і ця от п'єса – це пам'ять про нього, і він є прототипом головного героя цієї п'єси, цієї вистави, і я запрошую всіх, буде приємно побачити. Крім всього іншого, це така містична річ. В Європейському Союзі і в НАТО нарешті почалася дискусія про доцільність перебування Угорщини в цих структурах. Угорщина дістала всіх. Дістала НАТО. От уже Туреччина вже за те, щоб Швеція була в НАТО прийнята. Угорщина проти. Тому що Путін проти, тому проти і Угорщина. ЄС дискутує про те, що потрібно, якщо і не виключити, не знайти механізм виключення чи вигнання швидше Угорщини з Євросоюзу, то принаймні сильно понизити, вигнати її з Шенгену і відключити від всіх фондів, тобто від економічної допомоги Євросоюзу. І це дуже правильно, і давно це потрібно було зробити, Україна так само має включитися. Я не можу зрозуміти, чому у нас не перекритий кордон з Угорщиною ще на сьогоднішній день. Чому там всі ці угорські політики і шпигуни можуть ще от в'їжджати на Закарпаття, мутити воду там? Чому от ми не обмежуємо туди постачання нафти в Угорщину? Тепер вже, на жаль, потрібно і в Словаччину там. Угорська і проугорська партія прийшла до влади в Словаччині, і там робиться те саме, одразу антиукраїнська політика, пропутінська. І це потрібно було зробити. Хочу сказати, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Дивіться, угорці – це ж такий народ, який мешкав, коли ми їх помічаємо вперше в історії, вони тоді мешкали десь, от уявіть собі, Поволжя і ближче до Північного Кавказу. От ближче до Північного Кавказу. Помічаємо ми їх там. Це вони були в системі Хазарського Каганату. В системі Хазарського Каганату були різні народи і всі конфліктували на якомусь етапі з хазарами. Тобто це було таке криваве об'єднання. Хазарський Каганат – це предтеча монголо-татарської орди, предтеча Московії і так далі. Там завжди у нас на Сході виникає якась велика огідна сутність, яка весь час псує життя всім добрим людям навколо і з якою потрібно розбиратися весь час. Тобто так от воно трапляється. Старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Старі смисли хазарського каганату ніколи нікуди не ділися. Потім там виникла орда. Це зовсім інші люди прийшли вже, які не мали прямого стосунку до хазарського каганату, просто робили те саме. Смисл їхнього існування був той самий, що і смисл існування хазарського каганату. І там от були угорці, і угорці, можливо, це єдиний народ, який ніколи не конфліктував з каганатом. Тобто вони завжди дуже компліментарно там все це були. Тобто їм було там комфортно з цими потворами. І от потім вони починають свою міграцію, ці самі угорці, до речі, не самі, самі вони були нездатні, їх вели там два тюркських племені. І вони починають свою міграцію, проходять через Україну, цей шлях кривавий, тоді це ще була Русь.
знищують по дорозі державу білих хорватів. Це на місці нинішньої Галичини була держава білих хорватів з дуже великими містами, ще погано досліджена, яку ще нам потрібно дослідити, але вона там була. Це 9 століття, саме початок 10 століття. Потім оці білі хорвати, рештки їх відкочовують на Балкани. Це нинішня Хорватія, нинішні хорвати – це нащадки оцих білих хорватів. Значною мірою, принаймні. Потім вони переходять через Карпати і, от, власне кажучи, там в Панонії влаштовується оця сама Угорщина. Тобто тоді вони були комплементарні до оцієї гідоти на Сході, і зараз вони найбільш комплементарний народець для цієї гідоти на Сході. Пройшла тисяча років, браття і сестри, але старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Зараз в Україні певними блогерами, експертами і всякою такою мутною публікою розганяється чергова зрада, чергова паніка стосовно того, що от ми не готові до опалювального сезону. Все-таки інше, браття, не бідіться на це. За останні 30 років ми ніколи не були готові до опалювального сезону. Половина того, що там у нас робиться в цьому паливно-енергетичному секторі, це чорний ящик. Ніхто не знає, що там відбувається. Це от така сама муть, як в секторі газу, ніхто не знав, що там відбувається. От те саме, що у нас пов'язано з цим от сектором. Там теж багато що на газу, до речі, символічно. Це взагалі складна тема для всіх. В Сполучених Штатах бувають блекаути. В Європі он були там, коли коливання оце от були по газу, невизначеності, теж відключалося світло в Німеччині на хвилиночку. І думати треба не готовність, не готовність, думати треба про те, що все-таки поруч з основними енергетичними об'єктами має бути багато точок для боротьби з дронами. Ясно, що від всього не можна захиститися, але від шахедів захищатися все-таки легше, ніж від балістичних ракет. І принаймні щодо шахедів, це можна продумати систему, і я так розумію, що така система зараз продумується. Але всі оці от останнього часу систематичні удари по свідомості українця, систематичне робота для того, щоб його зневірити, для того, щоб посіяти сумнів в нашій неуникненій перемозі, систематична робота для того, щоб українець сказав, давайте ми будемо капітулювати, домовлятися з ворогом на будь-яких умовах, оця от робота сильно непокоїть. Ще півроку тому такої не було, а зараз це вже масово. Тобто це вже працює, це вже має наслідки, це вже дає плоди. З цим треба щось робити. Бачите, я підморгую лівим оком, це я підморгую, власне кажучи, департаменту контррозвідки СБУ. Не те, щоб я великий любитель цього департаменту, як і взагалі будь-яких силових структур. Але щось ми чекаємо. Якось цьому треба протидіяти. Тобто, якщо не протидіяти інформаційно-психологічним операціям ворога і ще не навчилися за весь цей час, то, власне кажучи, а коли ви навчитеся? Все це так само пов'язано з виборами, які нібито можуть бути в наступному році. Це, між іншим, ще не визначена ситуація. Звісно, тиснуть американці і багато хто інший вважає, що мало би бути вибори. З другого боку, справді невідомо, як це все проводити. Якщо все-таки вибори будуть, то найбільш нормальне – це щоб вони були не серед всіх оцих от українців, із яких значна частина – біженці, переміщені особи, і взагалі невідомо, як і що, а от в армії. Збройні сили, спецслужби, Національна гвардія – ясно, хто де знаходиться, ясно, хто де там, в якому батальйоні, хто в якійсь бригаді. Існує усталена структура, можна щось там провести. Величезний рейтинг довіри у Збройних сил. Я думаю, що абсолютна більшість населення України буде дуже не проти, якщо вибори пройдуть, вибори президента, вибори Верховної Ради, взагалі будь-які вибори, але в армії. От ті люди, які зі зброєю, особливо ті люди, які на фронті, от вони і проголосують.
в перервах між боями. Так, багато із них проголосують нерозумно, можливо, нерозумніше, ніж тилові щури, до яких я відношу із себе. Але це принаймні буде справедливо. І принаймні оцьому вибору можна буде довіряти. Для цього потрібні певні закони, які може прийняти Верховна Рада, вона може прийняти їх швидко, якщо вона відволічеться від законопроєктів таких, як про одностатеві партнерства і про медичну анашу, а все-таки от займеться чимось суттєвим. І от з цим суттєвим вона може зайнятися, наприклад, от виробити законодавство, це дуже швидко можна зробити, що от у нас до кінця війни у нас голосує тільки армія, якщо вже ми не можемо уникнути виборів. Взагалі у світі розпоширюється якась така от хвиля млявості. Хвиля млявості, може це навпаки не хвиля, а штиль такий, от якийсь от штиль в усьому буквально. І зберігають тонус і енергійність, це переважно якісь потвори, а окрім потвор, от на стороні сил світла таке враження, що тільки Україна. Дивіться, загальна хвиля млявості. Скажімо, от, наприклад, Китай, там розвивається стагнація. Добре, що там розвивається стагнація з одного боку, а з другого боку погано, що ця от економічна стагнація і наростання проблем призводить до того, що Китай хоче знову зблизитися зі Сполученими Штатами. А це не хороша тенденція, зближення зі Сполученими Штатами Китаю. В Китаї з 7 серпня по 19 жовтня, доволі короткий період, через біржу Гонконга інвестори увели, тобто із китайської економіки, 22 мільярда доларів. Це тільки через цю біржу Гонконга вони увели. Тобто вони не довіряють економіці Китаю. А китайська економіка, подібно до економіки Сполучених Штатів, збудована на акціях. Тобто акції, вартість акцій, ситуація на ринку там дуже важлива. І от індекс цих от акцій загальний впав в Китаї до рівня 2019 року. Уже. І буде падати швидше всього іще більше. Тобто там реальні проблеми. Реальні проблеми в Китаї. Тепер ми бачимо реальні проблеми на Заході. Тобто нібито якихось таких тривожних дзвіночків по індексам і нема. Але з другого боку, дивіться, тил України, який мав би забезпечувати нашу війну, ті країни, які хочуть нам допомагати, це 70% світової економіки. 70% світової економіки не можуть забезпечити порівняно невеликий фронт достатньою кількістю зброї. Вони не здатні виробити цю зброю. Ну, тобто, теоретично здатні, звісно. Вистачає, потенційно вистачає потужностей, інженерної думки і так далі. Не вистачає волі. За останній час ми мали отримати 1 мільйон артилерійських снарядів від країн Європи. Отримали замість цього 30%, тобто менше, ніж третину. І от з цим ми маємо робити контрнаступ, ми маємо наступати. Та цього, чесно кажучи, не вистачає навіть для нормальної оборони. Тобто країни Європи – це величезний шматок світової економіки. Вони не здатні спродукувати снаряди, не якісь там хитрі мікрочіпи, не космічні ракети, просто снаряди. Це ж дуже простий виріб, дуже простий товар. Але от не працює, от не вистачає. В економіці має бути воля, окрім акцій, іще. А от цієї волі немає. І ми це бачимо по тому критерію, який для нас є найбільш важливий і найбільш показовий. Не здатні виробляти снаряди. Я сказав, що Україна в тонусі на стороні сил світла. Звісно, це стосується збройних сил і мужності наших людей. Це не стосується, скажімо, наших виробничих спроможностей. Україна ще менше виробляє для себе, ніж могла би виробляти, ніж це можуть робити країни Євросоюзу чи Сполучених Штатів. Тут з цим потрібно розібратися. Тобто поки що нашої волі вистачає тільки на спротив. Волі на продукування, воля на економіку у нас іще не вистачає. Воля на те, щоб подолати спротив бюрократії і саботаж бюрократії. Її корупційність так само ще не вистачає. Дай Бог вистачить, тому що все ж починається
з фронту. От з фронту це має розпоширюватися. І далі так завжди було, між іншим, в Україні свого часу. От українське серце билося на низах Дніпра, куди тікали люди. Тікали вони на війну, вони тікали від продуктивної праці туди, на низи Дніпра, для того, щоб вести там свою війну з московитами, з татарами, там, і все таке інше. А потім з низів Дніпра, от з цього фронтіра, полкова організація була накинута вже і на решту території України, виникла гетьманщина. От будемо сподіватися, що з фронту оця от хвиля прийде назад, прийде в тил, і тил нарешті буде проявляти таку саму волю, як зараз проявляє Головне управління розвідки і Департамент контррозвідки СБУ в своїй роботі проти ворога, що так само наші чинники якісь національні, внутрішні зможуть проявляти і при роботі в тилу. Що ми таки зможемо налагодити випуск артилерійських снарядів, в достатній мірі випуск безпілотників, нової техніки і всіх цих примочок, які потрібні для фронту, які, в принципі, могли би вироблятися в Україні. Ну і ситуація в Конгресі Сполучених Штатів, за якою ми весь час спостерігаємо, тому що від неї залежить, що ми отримаємо в плані озброєнь від цієї великої країни. І новий спікер, трампіст, республіканець, заявив перші свої заяви на новій посаді. Він сказав, що перший законопроект, який він поставить на голосування, це, звісно, в підтримку нашого дорогого друга Ізраїля, сказав він. І вони не хочуть це об'єднувати з пакетом допомоги Україні. Він сказав, що він, в принципі, не проти і України там щось чимось потрошку допомагати. Що ясно, що Україна – це не дорогий друг, Ізраїль – це зовсім інша ситуація. Україна – це така от країна, яку вони звикли все-таки сприймати як країну лухувату, яка віддала свій ядерний потенціал. І американці, скориставшись тим, що от Україна тільки отримала незалежність, що у нас не було ні традиції дипломатії, ні традиції державного управління, що країна була в ситуації глибокого нокауту. Нічого не було ніякої волі політичної, власне кажучи, і політика була не сформована, американці цим скористалися, наші європейські брати і московити всі разом цим скористалися для того, щоб забрати у нас ядерну зброю і віддати московитам. Потім вони дуже багато допомогли московитам піднятися, укріпитися, застабілізуватися і фактично підштовхнули їх до загарбницької політики і в Закавказі, і в напрямку на Україну. Сполучені Штати мають дуже великий прибуток від української війни. Це те, що Європа, країни Євросоюзу повернулися в американську стайню, що тепер Європа себе не мислить без Сполучених Штатів жодним чином, без американської військової парасольки і ядерної парасольки. І Європа повністю залежить, і те, що всі тепер хочуть отримувати і купляти американську зброю, що московити вже не становлять конкурента на ринку озброєнь, і що Європа почала брати активно скраплений газ американський. Тобто американці банкують і домінують, і це значить, економічна вигода, економічний прибуток. Зрештою, Україні вони дали кілька десятків мільярдів доларів, не Україні, вони дали своїм виробникам озброєнь, більшу частину цих коштів. І, скажімо, я не бачу нічого, крім вигод з підтримки України, тим не менше вони морщать носа, республіканці, щодо України. Україна не є нашим дорогим другом, не є на першому місці для них, для цих добрих людей. І він каже, що він, в принципі, не проти чогось там кидати, кинути кілька шматків цим українцям, які зараз воюють, в тому числі і за послаблення головного ворога Сполучених Штатів, головної небезпеки. Це в американських документах проходить, що Китай і Ерефія – це головні вороги, але більш агресивний і більш небезпечний – це саме Ерефія. Вона має більший ядерний потенціал, ніж Китай, вона більш агресивна, ніж Китай. Вона декларує
своє бажання потиснути Захід дуже сильно. У неї антинатівська риторика активна, чого немає у Китаю, він там десь в кутку шипить, а ці це декларують відверто. І от Україна зараз знищує їхній військовий потенціал центрового ворога Сполучених Штатів за невеличкі гроші, які виділяють американці для цього. І от він каже, що він не проти кинути оцих от кілька шматків, кілька недоїдків українцям. Які ж за певних умов, які ж це умови? Перше, це гарантії, що не вкрадуть. Ну, ви і так слідкуєте, ви зараз моніторите це діло. Навдовиш не крадуть з цих озброєнь, як з'ясувалося. Що будуть встановлені механізми контролю, які ще механізми контролю? Ну, ваші представники сидять, власне кажучи, всім це відомо, можуть контролювати в будь-якій кількості, збільшить їх кількість ще там на кілька батальйонів оцих спостерігачів, і хай вони спостерігають, контролюють все, що завгодно, ніхто ж не проти. І ми, каже він, і це найбільш небезпечно, каже, ми, республіканці, повинні розуміти цілі цієї війни. Повинні розуміти цілі війни. Тобто, це вони кажуть, що їхні цілі війни не співпадають, що вони не розуміють цілі війни, тому що для українців цілі війни зрозумілі. Цілі війни – це вигнати ворога з нашої території і знищити його військовий потенціал. Значить, республіканці не розуміють цих цілей, і вони хочуть зрозуміти цілі якісь для себе. Тобто ці цілі мають бути відмінні від наших. Отже, це не остаточне вигнання ворога з наших територій, не знищення військового потенціалу ворога остаточно. А що тоді може бути цілями цієї війни? Тільки інтереси нашого дорогого друга Ізраїля? Те, що політика справа блюзнірська і підла в своїй основі, ми знали і до того, і всі знають. Це просто потрібно звикнути, треба знімати рожеві окуляри. Але те, що така поведінка республіканської більшості в Конгресі, це дуже прикро. Там багато християн, багато радикальних християн. І якщо християнин не здатен роздуплитися, що є чорне, а що є біле, де справедливість, а де є абсолютна несправедливість, за ким є правота, і навіть Бог з ним. В чому полягає інтерес західного світу, в чому полягає інтерес християнської цивілізації, то це дуже прикро, що справа, на жаль, не тільки в папі Римському, ну він соціаліст, там йому можна, але і всі оці от люди, які стоять нібито на якихось справді християнських позиціях. Коротше кажучи, церква в глибокій кризі, якби вона не була в кризі в Сполучених Штатах, так само, як і в Європі, так само, як і у нас, то ситуація була би категорично іншою. Але ми, браття і сестри, потрошку це виправимо. На жаль, це доводиться виправляти кров'ю наших героїв. На жаль, кров наших героїв – це те, що зараз кидається в топку світової цивілізації. Це наш внесок і наша жертва. Але нагорода нам буде велика не лише на небесах. Нам нагорода буде велика і на землі. Ми вже в авангарді Заходу, а скоро ми Захід очолимо. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви продовжували спілкуватися мовою Булгакова.